Парк Готель Брістоль провів свято з нагоди дня захисту дітей. Шоу наукових чудес зібрало близько 50 хлопчиків та дівчат. Маленькі дослідники проводили цікаві експерименти, робили наукові відкриття та куштували смаколики і солодку вату. Серед запрошених були діти з Ужгородського осередку громадської організації ВПО України, які опинилися у складних життєвих обставинах і були вимушені разом з батьками переїхати до Закарпаття через війну. Радісні усмішки, весела музика, багато сміху та піднесений настрій. Планували на майданчику, де проходило шоу. Дітлахи з радістю брали участь у розвагах та отримали подарунки. Мета таких заходів зробити свято для малюків та підтримати діток ВПО, подарувати їм радість та тепло, які їм так потрібні у ці важкі часи. Зазначили в адміністрації парку готелю Брістоль. Парк готель Брістоль вітає усіх діток та їх батьків із прийдешнім святом.